Сьогодні я розповім вам, як усе почалось. Ще донедавна я лежала в будинку, розташованому наприкінці вулиці за рогом, і чекала, щоб мене знайшли. Для багатьох я була звичайною книгою. Навіть відомий професор Пікер не розумів, що я суперкнига, що я можу розкривати перед ним таємні сторінки історії. Але якось... Ха, у мене чудова ідея! Але, на жаль, я забув, у чому вона полягає. О, тепер я згадав, книга, що мені потрібна, на горищі. Ой, яке безладдя! Що за хаос? Ага, ось книга, що мені потрібна. Ось так. У цю хвилину син професора Пікера повернувся зі школи додому. Привіт, Долі! Ти сьогодні була слухняною? Чому ти весь час гавкаєш? Га? О, Людоньки, допоможи! Пожежа! За мною, Долі! Ось так! Фух! Все, тато, я загасив пожежу. Це не вогонь, дурненький, це тільки пилюка. Гляньо, що ти цією книгою наробив? Я гадав, що ми в небезпеці і рятував тебе. Найбільша небезпека для мене – це мій хлопчик Крістофер. Ось так. Може, це я щинив безладдя? Я просто кажу, що ти мені не допомагаєш. І ти зараз же розпочнеш прибирати це горище. Зрозумів мене чи ні? А? Після школи потрібно гуляти. Нема такого закону. Ось так. Але мені потрібно робити уроки. Не поспішай, юначе. Ти можеш зробити уроки ввечері, після того, як прибереш на горищі. Я твій батько і знаю, що для тебе краще. Ну, гаразд. А що я сього матиму? Морозиво, наприклад. Ах ти шибеников. Добре, гадаю, що зможу якось винагородити тебе. Але за умови, що ти гарно приберешся тут. Так, Долі, ти допоможеш мені прибирати? Я тобі кісточку дам. Це місце ніколи не прибирали. Звідки береться стільки пилюки? Привіт, Кріс, що ти тут? Ой. Як добре, що ти прийшла. Я дійсно дуже радий тебе бачити. А ти часом не хочеш допомогти мені прибирати горище? Але спробую тобі допомогти. Чудово. Ой, грати в бадмінтон приємніше, але допомагати теж не. Ой, що це? Що сталося? Долі? Глянь, одна з книжок сяє. Може, це нам здається? А? Обом одразу так не буває. А ну, давай подивимось, яка з них сяяла. О! Ось вона, глянь. Ти колись бачила щось таке? Ні, але яка гарна. Гадаю, в ній повно чарівних історій. Давай розкриємо її. Давай. Давай. Коли не відкриєш? Я не можу, не виходить. А може батька попросити? Я сам. Зараз. Тепер ми подивимось, хто з нас сильніший. Так, Джой, ти тримай з одного боку, а я з іншого. Давай, тягни. Добре. Якась дивна книга, навіть не віриться. А що, коли її не можна відкривати? Ні, тепер я хочу побачити, що в ній. Моє бажання буде виконано. Я люблю дітей, які хочуть дружити зі мною. Жива книга. Але книги не розмовляють. Так, я жива книга. Я можу взяти вас з собою в чарівну мандрівку, якщо ви тільки повірите мені. Ми віримо. Добре. На цьому малюнку Адам і Єва. Перші люди на землі. Ми боїмося. Вам нема чого боятися. Я захищу вас. Це сади дима. Так, але це лише одне з тих місць, куди я можу взяти вас з собою.
Ні, це не жарт. Це серйозно. Віру, ходімо. А як ми повернемось, га? Вір мені, і з тобою нічого поганого не станеться. Я вірю. Заплющіть очі, ми вирушаємо. Знаю поки що. А я пам'ятаю тільки яскраве світло. Ага, це була жива книга. Так вийшла твоя Дима. Алло, алло. Що це? Це Робік. Але який він великий. Це чудо, це чудо. Але я дуже радий. Ти можеш розмовляти, Робік. Пора чудес не прийшла, пора чудес не прийшла. Я багато думав, але не міг сказати. Тепер я можу ходити, можу розмовляти. Ать-два, я втрачаю сили. Диво дивом, але все одно тобі потрібно, щоб я завів тебе. Мені подобається такий великий роб. Ну от тепер все гаразд. Дуже вдячний. Тепер я готовий до дії. Ать два, три. Ді. Чому ти зупинився? Що значить ді? Увага. Радар виявив незвичайні істоти. Чому незвичайні? Це певно Адам і Єва. Ходім, подивимось. Почекайте, я вас охоронятиму. Як ти назвав це створіння, Адаме? Я назвав його вівцею. Яке лагідне. Ой, яка вона гарна. Який він дужий. Єва найгарніша. Між іншим, я теж гарна. І коли я виросту, може, буду кращою за Єву. Ось так. Зрозумів? Королева краси. Чому би ні? Я ж не кепкую з тебе. А? Що таке? Тікаємо. Я вас ніколи раніше не бачив. Хто ви? Я Крістофер Пітер. А я Елізабет Джой. Мене звуть Робік. Єво, йди сюди. Ти колись бачила таких незвичайних істот в нашому саду, а? Вони виглядають як маленькі людські істоти. Вірно, ми діти. Ми прийшли до вас з майбутнього. Ви мої нащадки? А ви наші пра-пра-пра-пращури. Ось як. А це створіння Робік, певне, щось з майбутнього, так? Ех, як би там не було, ви зараз в саду Едемо. Ласкаво просимо. Я вдячний вам, ми всі вдячні. Ходімо, я познайомлю вас з садом і відповім на всі ваші питання. Добре їм було рости у такому місці. Вони не росли, вони ніколи не були дітьми. Адаме, у тебе нема ні тата, ні мами. Для мене Господь і батько, і мати. Він створив мене. Дозволь, я все поясню. Спочатку був один Господь. Потім сказав він: «Хай буде світло!» І сталося світло. Потім Господь відділив світло від темряви, створив небо, води під небом він зібрав море, і з'явився суходіл. Господь створив сонце, місяць і зорі, і всіх риб у воді, і птахів у небі. Під кінець Господь створив людину.
здатну думати, відчувати і бути вільною. Це був я. Господь сказав, що мені потрібна помічниця, тому він занурив мене у глибокий сон. А зребро зробив тобі жінку, так? Вірно. Ось це моя прекрасна дружина Єва. Плоть от плоті моєї. От така історія нашого поселення в цьому чудовому саду Едема. Сподіваюсь, ви ніколи її не забудете. Не забуду, ніколи не забуду. Дякую вам. Але це ще не все, що я хотів сказати. Он дерево всередині саду. Бачите? Подивіться на нього уважно. Що там таке? О, які чудові плоди. Так і хочеться відкусити. Ні, Джой, нам не можна їсти. Цікаво, чому? Тому що батько заборонив нам це робити. Що тут поганого? Чому? Якщо їх покуштувати, пізнаєш добро і зло. Зрозуміло вам? І якщо ми зробимо це, ми одразу помремо. Помремо? Який жах! Та ви можете брати будь-які фрукти. Ні. Але запам'ятайте, тільки не з цього дерева. А ми запам'ятаємо. Я не розумію, але зроблю так, як ви сказали. Вже пізно. Час лягати спати. Пішли. Який чудовий день. Підйом! Підйом! Всім вставати! Доброго ранку! Доброго ранку, Сплюшко! Доброго поспали! Як після маку? А тепер хочете піти на річку вмитись? Ще як! Яка холодна вода! Дивись, риби теж припливли! Гей, доброго ранку вам, пані Ріба. Якщо ви хочете, у мене є свіжі фрукти, а тоді можете йти купатись. А згода? Чудово, пішли. Вони мають апетитний вигляд. Добре, що вони не заборонені. Цікаво, а де? Він пішов на прогулянку. Він повернеться, коли ви закінчите купатися. Єво, можна запитати? Це мене дуже-дуже цікавить. Можна? Я рада буду відповісти, якщо зможу. Я хочу більше знати про Бога. Хто він? Це добре. Бог всюди сущий, і він керує всіма своїми творіннями. Але я ніколи його не бачила. Бог присутній скрізь, на гірських вершинах і морських глибинах, а також серед нас. Отже, і в мені? Так, якщо ти будеш слухати його. Я зрозуміла. Господь з тобою, якщо ти з ним. Угу. Ходімо, купон. А, дивись! Ой, дивись! Що ти там знайшла? Ріпи теж на нас чекають. Дивно. Але я відчуваю потяг до забороненого дерева. Ось вона йде. Рано чи пізно це місце буде моїм. Настав час здійснювати мій план. Ой. Це ж змій. Здається, я чую його голос. Так, моя Люба. Ці плоди виглядають дуже смачними. Ти не хочеш трішечки покуштувати. Але Господь заборонив нам їсти ці плоди. Вірно. І він сказав, що ви помрете, якщо їх скуштуєте. Але не вір цьому. Я їв ці плоди і бачиш, я живий. Он як? Але чому? Чому Господь заборонив їх? Він ревнивий, тому що він не хоче, щоб ви стали такими мудрими, як він. Зрозуміли його тактику? Вони здаються такими ласими. Тоді, моя Люба, з'їж один з них. Бери, ти не пожалкуєш. Вір мені, ось так. Тепер відкуси великий шматок. Я не знаю.
Я до цього завжди слухалась, господа. Зате ж зваж, чого ти не знала до цього мудрості. Давай, ось так. Що вона робить? Ні, Єво, не їж цього, не їж це зло. Завод закінчується. Треба сигналізувати Крісу. О, Робі, це його сигнал. Щось трапилось, треба бігти туди. Що це? Нічого. Зосередься на тому, що робиш. Їж. Це навіть смачніше, ніж я собі уявляла. Єво! Аж, що ти робиш? Я не можу цьому повірити. Нічого поганого, любий Адаме. Це смачно. Ти забула, що нам казав Господь? Виявляється, ми його невірно зрозуміли. Він сказав, що ми помремо, а я не померла, бач. Адже ми удвох чули, що він сказав нам. Адаме, не сварись. Я з'їла тільки шматочок плода. І що, все добре? А? Я дуже хочу, щоб ти покуштував. Їж, любий мій, їж. Єво, чому ти так кажеш, а? Тому що я твоя дружина. Ну, добре, оскільки я тебе люблю, зроблю так, як ти хочеш. Робі, я бачив твій сигнал, в чому справа? О, подивись, а? Адам збирається їсти заборонений плід. Цього. О, ні, він відкусив. Ну як? Тобі подобається? Досить смачно, я б сказав. Адаме, де ти? Чому ти ховаєшся? Відчуваєш себе винним? Виходить, ти не послухався мого веління. Це дружина примусила мене зробити все. Змій, це він спокусив мене. Змій. Змій, вийди. За те, що ти зробив, будь ти проклятий. Ти будеш плазувати на череві своєму і їсти пороху всі дні життя свого. Єво, за це в муках народжуватимеш дітей. Адаме, за твій непослух будеш ти вигнаний з цього райського саду. Ти, твої діти і діти дітей твоїх в поті лиця свого їстимете хліб свій. І під кінець тіло твоє помре і повернеться в землю, з якої воно взяте. Останній раз подивившись, Адам і Єва, сумуючи, пішли у світ. Знаючи добро і зло, вони могли сміятися. Але цей сміх не був чистим і непорочним сміхом. Вони могли плакати, але джерело сліз не пересихало. Ну а зараз, діти, прийшла пора повертатися у свій час. Де ми? Ми повернулись. Робі. Крізь книга. Вона виконала свою обіцянку. А ви свою можете виконати? Крісе! Де ти? Ой, тато! Я йду! Тато! Тато, де ти? На горищі, там, де ти повинен бути. Ось, я прийшов, тато. А звідки? Молодий чоловіче, здається, ти збирався прибрати це горище. Я забув. З неслухняності не може бути ніякого виправдання. Я знаю все про неслухняність. Вибач мене. А що за диво? Виходить, ти тепер без заперечень виконуватимеш все, що я звелю, а? Так, тато. Я хочу бути хорошим хлопчиком. А що ти скажеш про що... про вечерю, а? А сьогодні не моя черга готувати, сьогодні твоя. Спробую, хоч і не дуже хочеться. Ходім далі, готувати вечерю. Не можу повірити цьому.
Отак все почалось. Так я суперкнига була витягнута з-під багаторічного пилу хлопчиком і дівчинкою в будинку, що знаходиться в кінці вулиці за рогом. Але це був тільки початок.